настрій вже начався. Хеза. У мене натисніть для... Хеза. Натисніть для... частини. Я думаю, создать скин, ну, девчачий, конечно. Но буду ли... Бля. Хз. Церква, сітка, змінити тон. А поки що зробимо хз. Плюс-мінус. Так. Тепер так. Вообще все. Боже, как це делается? Не, не стерт. Бля, я не знаю. Стоп, це що? Новий шар. Плювати, перемістити вгору, видалить. Очистить, видалить. Все ось так. О, так можу. А так вже не можу. Якого хуй? Ладно. Стоп. Що тут не так? Це не так должно. Як це робити нам? Давить нафіг. Ну-ка, просто плюс. Блин, я хз. Как это делать, нах? Ля. Це чо? Ніхера не міняється. Пиздец. Новий шар. Непрозорість того розгорнути. Перемістити вгору, об'єднати вниз. Дублювати, новий розгорнути. Ух, ніхера. Я так не понимаю точно. Ага, це вверх. Блять, ніхуя. Ну вас жопу. Щось я, кстати, зробив. Нормально. Все, я зробив, ура. Тепер. Спочатку у мене задача повністю закрасити в колір. Бля, як це зробити? А, там не надо, це нахуй. Там буде просто... Давайте просто зробимо так. Юкі, знайдемо якийсь скін, наприклад. Блядь, який. Наприклад... Ну який-небудь скін. І тоді я просто редактувати буду. Я придумал. Аварийно.
пошуку. Да. Не то. Це не то. Нахер надо все удалить. Блять, тут нема удалить тепер. Як його нахуй весь удалить? Зараз мені леняться по одному нахуй. Все. Там друге должно було бути, ну ладно. Мі. Хай буде і... Нет. Просто так цей. Дальше. Ще дальше я помню. Так. Чё тут все херня? Ты че я хочу, нету. Ладно, похер. Зробимо капюшон. Конш чорний. Забув.
Не, я не вмію капюшон робити, бляха-муха. Не херня, не лень. Нет, це херня, я понял. Модерируйте, как обезжиживает. Мені лень. Боже, може просто Майнкрафт зараз знять. Ну да, то це і